справжньому управлінні зберігається фотографії синів. Одну нагороду зробили вони за проявлену мужність, героїзм, право бути похований на рідній землі. Ховали інтернаціоналіста, блищали глухо цинкове труна. На степ напахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзла чорноротом, чекає хижо, мовчки не своє. А мати на колінах у болоті обмацує труну. Чи ж там він є? Стоять, відводять очі у пік солдати. І шепотить сержантик, ледве чуть. Не велено, не можна відкривати. Не велено. Летіли в Україну чорні тюльпани з цинковими гробами. Україна втратила близько 4 тисяч молодих хлопців. 6 тисяч стали інвалідами, ще 72 чоловіки пропали безвісті або залишились в полоні. На знак шанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя, схилімо голову і вшануємо їх хвилиною мовчання. Падали хлопці на чужій землі, а в них на м'яких долонях лінії життя такі довгі і прекрасні. Разом із ними пішло небуття чиє щастя, разом із ними загинули їхні ненароджені діти, але вони живуть у бойових у пам'яті бойових друзів, продовжують усміхатися,